Єва та Джон Теллер із гордістю оголошують про свою п'яту річницю. Вас сердечно запрошують відвідати святкування у суботу, 17 жовтня 2015 року, за адресою: вулиця Хантінг-стріт, Лонг-Айленд, Нью-Йорк. Коктейлі будуть подані о 16 годині 30 хвилин та о 17 годині 30 хвилин. Обід буде поданий о 17 годині 30 хвилин. Коктейльне вбрання. Будь ласка, дайте свою відповідь для підрахунку кількості присутніх. Телефонуйте за номером 45 56 77 87 89 08.